У багатосерійній драмі з назвою «Зняття депутатської недоторканності» є нарешті незвичний епізод. Регламентний комітет підтримав подання прокуратури притягнути до кримінальної відповідальності, більше того, затримати та арештувати народного депутата Борислава Розенблата. Втім, генпрокурор Юрій Луценко заявляє, що ставить перед своїм відомством куди серйозніші завдання – зламати стару систему недоторканних каст, прийти в режим, коли народний депутат дійсно є слугою виборця, а не паном поза законом. Спроба номер 5. 7 липня на засіданні регламентного комітету Юрій Луценко таки зміг надати переконливі докази причетності нардепа Борислава Розенблата до бурштинових схем у Рівненській області. Членам комітету було надано 40-хвилинне відео, на якому людина, дуже схожа на депутата Верховної Ради Борислава Розенблата, домовляється про отримання хабара. Натомість у Раді той всіляко підтримуватиме та сприятиме бурштиновому бізнесу. Лобіюватиме та голосуватиме за відповідні законопроекти. Ви мені так можете пояснити? Смотрите, я как бы, ну, помню, просто назвав цифру, що говоря, да, я как бы її озвучив ребятам, для этого всього. Я ще пояснюю. Переглянувши це та інші відео та аудіодокази, надані працівниками Генеральної прокуратури України, члени комітету схвалили усі три подання Луценка проти Розенблата. А відтак питання про зняття з нього недоторканності вже наступного тижня будуть розглядати у Верховній Раді. Щоправда, слід зауважити, це перша, так би мовити, перемога Генеральної прокуратури впродовж тижня. Юрій Луценко отримував лише відмови від регламентного комітету. Позбавити імунітету народного обранця генеральний прокурор хотів із Євгена Дейдея, і Олеся Довгого, і Максима Полякова та Андрія Лозового. Та все марно. Щоразу в комітеті казали про недостатню доказову базу або помилки у поданнях. Причин відмов прокурорам експерти називають кілька. Перша – це поспіх у підготовці доказів. Друга – це недосвідченість у таких справах багатьох прокурорів з ГПУ. І, власне, складність завдання, бо ж треба було зібрати залізні аргументи на людей, які мають імунітет депутата. А для цього, як ще раз наголошують експерти, потрібен неабиякий досвід і знання. Безумовно, є певні проблеми і в прокуратурі, але, як на мене, це не може бути передумовою для того, щоб перешкоджати їм працювати. Так, от народні депутати, фактично, з одного виникає така ситуація замкненого кола. З одного боку, депутати кажуть, недостатньо ви зібрали матеріалів, а з іншого боку, у прокуратури відсутні повноваження зібрати більше, поки депутат з депутата не знята недоторканність. А от у самого генерального прокурора є своє припущення, чому в регламентному комітеті прокурорські подання здебільшого відхилялись. Ми все ж таки зламаємо цю стару систему недоторканності каст і перейдемо на відкритий доступ, де народний депутат є в першу чергу слугою виборця, а не паном поза законом. Час змінився, поїзд недоторканності пішов. Цього більше не буде. Тому на комітеті так важко приймаються рішення. Однак, хоч комітет і схвалив подання генпрокурора, на тому ж комітеті попереджали Юрія Луценка, що хоч і докази дуже переконливі, з юридичної точки зору може виникнути проблема. Адже одразу постає питання, наскільки законно ці матеріали були зібрані. Адже так важко зібрані відеофайли суд може просто не прийняти. Варто лише згадати гучну справу нардепа Ігоря Мосійчука. Тодішній генпрокурор Віктор Шокін на засіданні парламенту продемонстрував відео, де нардеп ніби бере хабара. З Ігоря Мосійчука зняли недоторканність і навіть затримали, однак згодом Вищий адміністративний суд, а за ним і Верховний суд, підтримали зустрічний позов Ігоря Мосійчука і визнали позбавлення депутатського імунітету незаконним.